вводиться антикорупційний суд. Це суд, який буде займатися саме розслідуванням питань, які підслідні НАБУ. Чому це окремий суд? Тому що до нього має бути надвисокі рівні вимог кваліфікаційних. Тобто туди мають прийти люди працювати суддями антикорупційного суду, щоб у корупціонерів і у громадян України була чітка впевненість, що в цьому суді буде рішення на підставі закону і справедливості, а ніяк інакше. Це самі декларації, це процедури оцінювання. Судді будуть періодично проходити оцінювання. Це процедури, за якими судді, які були обрані на п'ятирічний термін, звільняються, йдуть наново на конкурси. Це створення нової системи набору суддів в апеляційні суди. Тобто туди теж можуть прийти не судді з досвідом, а викладачі вузів і адвокати. Створення антикорупційного бюро, прийняття закону про люстрацію – це лише перші етапи, які мають завершити судову реформу. Бо зловити злочинця – це початок роботи, а посадити корупціонера, який своїми грошима може відкупитись від корупційного судді – це інша частина роботи. І вирішити питання судової реформи, дати українцям чесного, справедливого суддю – це ключовим моментом для всієї антикорупційної реформи.